Вільні від страху, вільні від насильства. У Дніпрі розпочали новий набір на курси самооборони для жінок, які потерпають від домашнього насильства. 25 обранець впродовж 3 місяців будуть займатися фізичною підготовкою, а також пройдуть групову терапію із психологом. Організаторка курсів Ганна Мягких підкреслює, психологічна допомога така ж важлива, як і спортивні тренування. Програма включає в себе одне заняття на тиждень із самооборони і одну зустріч із психотерапевтичної групи. Курси почнуться 14 грудня. До цього часу в охочих є змога зареєструватися. Це можна зробити на сторінці громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» або ж написати на поштову скриньку, яку ви бачите на своїх екранах. Участь безкоштовна. Время тренировок будет после работы, скорее всего, это 18:30. Работа с психологом, психологическая сессия будет в выходной день. Кроме того, предусмотрено помещение, в котором детки могут подождать своих мамочек. Тем уже, кто будет отобран, окончательно утвержден, мы сообщим место и время проведения тренировок. Однозначное условие, которое никак не может быть изменено, это набор женщин и девушек 18+. Немає мети. В даному випадку зробити з жінок потерпілих, жінок агресорами. В даному випадку будуть в першу чергу навчати психологічної впевненості жінок, які постраждали або від сімейного насилля, або від грабежів, так, щоб вони почували себе в безпеці, так, і почували себе впевнено. За один тиждень патрульною поліцією на виклик 102 надходять близько 200 повідомлень про випадки сімейного насильства. Тому це є на сьогоднішній момент важливо.